Вітаю всіх! Осінь прийшла, а разом з нею настав час перевірити, як прижилися наші щеплення дерев. Давайте разом подивимося на результат. Почнемо з гігантського абрикоса, який був прищеплений на алечу. Він почувається чудово і вже на другий рік дав такі величезні плоди. Просто подивіться на них, неймовірно. І ще трохи показів. Я робила щеплення різних дерев – черешні, вишні, яблуні, навіть винограду. Кожне дерево має свої особливості, але всі вони прижилися і радують око. А тепер дивіться на експеримент з грушами. Щепили пізню грушу на ранню. Ранню грушу вже зібрали, але на гілці досі залишилися величезні пізні плоди. Результат просто вражає. Переглядайте відео, насолоджуйтесь процесом, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Діліться своїми враженнями та досвідом щеплення дерев. Сьогодні покажу унікальне щеплення черешні на вишню. Буду щепити ту саму черешню приусадібну на ось таку вишню черешню. Це дерево я створила 5 років тому, прищепивши черешню на вишню. Ось в цьому місці. І вийшла дуже чудова черешня зі смаком вишні. І сьогодні я покажу, як покращити смакові якості, прищепивши черешню приусадібну на ось це дерево. Щепити буду 2 способами – методом під кору і покращеною купуліровкою. Спершу я готую живці черешні. Для цього обираю найздоровіші, міцні та пружні гілочки, без ознак хвороб чи пошкоджень. Важливо, щоб вони були свіжі, з активними бруньками, адже саме це впливає на подальше приживання. Я зрізаю 2 черенки довжиною приблизно 10-15 см, звертаючи увагу на те, щоб зріз був чистим і рівним. Після цього акуратно видаляю все листя, роблю це обережно, щоб не пошкоджити кору і бруньки. Видалення листя потрібно для того, щоб живці не втрачали вологу і не псувалися до моменту щеплення, адже будь-яке підсихання значно знижує шанси на успішне приживання. Також дуже важливо правильно зберігати живці перед щепленням у прохолодному, вологому середовищі, щоб вони залишалися максимально свіжими. Усе це підготовчі дії, які на перший погляд можуть здатися простими, але насправді вони визначають успіх всього щеплення, адже від якості та свіжості живців безпосередньо залежить приживання бруньок у підщепі. Далі роблю надріз на корі на гілці вишні черешні, яка буде під щепою. Кору не відділяю повністю, щоб вона не окислювалася. Це дуже важливо, адже окислена тканина гірше зростається з щепленою брунькою. Надріз має бути чистим, акуратним і достатньо широким, щоб вставити бруньку зі щитком.
Тепер готую бруньку черешні зі щитком. Акуратно зрізаю бруньку разом із невеликим шматочком кори. Щиток допомагає бруньці щільно контактувати з тканиною підщепи, а також захищає її від висихання і механічних пошкоджень. Оскільки це спляча брунька в серпні, вона залишатиметься нерухомою до весни, а тоді прокинеться і почне рости. Видаляю трохи кори з надрізаного місця на підщепі і вставляю бруньку черешні у надріз. Важливо щільно посадити бруньку так, щоб тканина підщепи і щепленої бруньки максимально контактували. Саме цей контакт забезпечить успішне зрощення і майбутній ріст бруньки навесні. Після вставки щільно замотую місце щеплення спеціальною стрічкою для окуляризації. Стрічка утримує бруньку на місці, захищає її від висихання та шкідників, а також підтримує правильний тиск для зрощення тканин. Цей етап критично важливий, бо навіть невеликий зазор може зменшити шанси на приживання бруньки. Продовжую робити щеплення на інших гілках. Коли всі бруньки приживуться, весною вони прокинуться і почнуть рости нові гілочки, даючи черешневі плоди на гілках вишні черешні. Це покращене щеплення дозволяє отримати на одному дереві суміш властивостей обох порід. Підщепа вишні забезпечує сильну кореневу систему та стійкість до хвороб, а черешня передає свої солодкі, соковиті та ароматні якості. З наукової точки зору сплячі бруньки в серпні ще не активно ростуть і не споживають багато ресурсів дерева. Це означає, що приживання відбувається без стресу для підщепи. А навесні, коли активізується сокоруб, бруньки починають розвиватися природно. У результаті ви отримаєте черешневі плоди, які солодші, ароматніші та більш соковиті, ніж звичайна вишня. Це і є та сама смакота, про яку садівники мріють. Поєднання двох порід в одній гілці дає плоди, які неможливо отримати окремо.
Щепити буду виноград Каберне на виноград Лідію. Починаю з підготовки підщепи. Це виноград сорту Лідія. Сильно рослий, витривалий і з добре розвиненими пагонами. Тепер готую живець винограду сорту Каберне. Це молодий пагін із добре сформованою брунькою. Акуратно зрізаю з нього листя, залишаючи лише невеликі черешки, щоб не пошкодити саму бруньку і не допустити втрати вологи. На підщепі роблю рівний косий зріз довжиною приблизно 2-3 см. Рух ножа має бути чистим і плавним, щоб зріз вийшов гладким, без задирок і тріщин. Саме сюди вставлятиметься прищепа. Повертаюсь до живця Каберне. Зрізаю бруньку разом із частиною пагона довжиною 5-6 см. Ніжній зріз роблю косим, щоб він збігався за формою і розміром зі зрізом на підщепі. Дуже важливо, щоб камбій на прищепі і підщепі максимально збігався. Це головна умова успішного зрощення. Вставляю підготовлений пагін із брунькою у зріз на Лідії. Роблю це акуратно, щоб зрізи щільно прилягали один до одного, без зазорів. Фіксую місце щеплення спеціальною еластичною стрічкою. Намотую так, щоб щільно притиснути прищепу до підщепи, але не перетиснути пагін. Обмотка має бути рівномірною, а сама брунька повинна залишатися відкритою для дихання. Сьогодні 14 серпня – чудовий час для щеплення винограду зеленим по зеленому. Такий метод дає можливість швидко змінити сорт на кущі, без викорчовування старої рослини. Поєднання витривалої Лідією з благородним Каберне дозволяє отримати чудовий результат – сильний кущ і якісний виноград із відмінним смаком. Через 2-3 тижні можна буде побачити, чи прижилася прищепа. Якщо пагін залишиться свіжим і почне рости, щеплення вдалося. Сьогодні буду робити щеплення яблуні Голден на яблуню Сімеренко. Для цього знадобиться стрічка для щеплення, ніж для щеплення і секатор. Для цього з яблуні Голден зрізаю живець. Обрізаю листочки. Йду до яблуні Сімеренко. Починаю з підготовки підщепи. Це молода яблуня сорту Сімеренко. Акуратно зрізаю зайві гілочки і листя навколо місця, де робитиму щеплення, щоб нічого не заважало роботі та щоб місце було добре видно.
Кора має бути рівною, без тріщин і пошкоджень. Далі беру живець яблуні сорту Голден. Це однорічна гілка з добре розвиненими бруньками. Зрізаю з неї все листя, залишаючи маленькі черешки у кілька міліметрів, щоб не травмувати самі бруньки. Так живець не буде втрачати вологу через листя і зберігатиме сили для приживлення. Переходжу до підшепи. На корі роблю прямий рівний зріз з довжиною приблизно 2,5 см. Рух ножа має бути плавним і чистим, щоб краї зрізу були рівними, без задирок. Саме до цього місця прикладатиметься брунька. Тепер готую бруньку з живця. Гострим ножем зрізаю її разом з тонким щитком кори, щоб у неї залишився природний захист. З тильного боку обережно видаляю деревину, залишаючи тільки кору з брунькою. Такий спосіб без деревини дозволяє щільно прикласти бруньку до зрізу підшепи і забезпечує кращий контакт камбію. Прикладаю бруньку на місце зрізу кори на підшепі так, щоб вона співпадала за розміром і формою. Головне, щоб краї кори збігалися, бо саме по лінії з'єднання йде зрощення тканин. Фіксую бруньку спеціальною щеплювальною стрічкою. Намотую щільно, але акуратно, щоб притиснути щиток з брунькою до підшепи. Сама брунька повинна залишатися відкритою, щоб не запрівати і не загинути. Сьогодні 12 серпня – один із найкращих періодів для літнього щеплення яблунь. Сорт Голден на підшепі Семеренко дасть поєднання чудового смаку, гарної лежкості і витривалості дерева. Через 2-3 тижні можна буде побачити, чи прижилася брунька. Якщо вона залишиться зеленою і трохи набрякне, щеплення пройшло успішно. Сьогодні ми будемо робити щеплення сплячою брунькою яблуні сорту Summerland на підшепу Семеренка. Цей метод ще називають окуліруванням, і він вважається найпростішим і найефективнішим для розмноження сортових яблунь. Роблю щеплення яблуні сорту Summerland на яблуню з червоною м'якоттю Baia Marisa. Для роботи беру щеплювальний ніж з добре наточеним лезом, секатор для заготовки живців, спеціальну стрічку для обмотки, а також звичайний спирт для знезараження. Інструмент завжди повинен бути чистий і гострий. Це запорука акуратних зрізів і гарного приживлення. Тепер готую місце для щеплення. Обираю на Baia Marisa
однорічний пагін товщиною приблизно з олівець. Обрізаю навколо зайвої гілки та листя. Далі беру живець від сорту Summerland. Вибираю добре визрілу частину пагану з гарною брунькою. Секатором зрізаю гілочку, очищаю її від листя, залишаючи короткі черешки. Роблю надріз кори вертикальний приблизно 2-3 см, а зверху підріз кори. Кору не знімаю, лишаю на дереві, щоб отвір не пересох, поки готуватиму бруньку. Тепер за допомогою ножа вирізаю щиток з брунькою разом із тонким шаром кори. Якщо під щитком є зайва деревина, обережно видаляю її ножем, щоб залишилася тільки кора з брунькою. Коли щиток готовий, повертаюсь до підщепи. Акуратно відгинаю кору в підготовленому місці, вставляю щиток під розріз кори так, щоб він щільно прилягав і брунька опинилася посередині розрізу. Після цього беру стрічку і туго обмотую місце щеплення. Саму бруньку залишаю відкритою, а всі зрізи закриваю. Таким чином ми захищаємо щеплення від пересихання і забезпечуємо контакт камбіальних шарів. На одній гілці я зазвичай не зупиняюся. Повторюю процедуру на кількох сусідніх пагонах, щоб збільшити шанси приживлення. Навесні, якщо приживеться кілька бруньок, можна залишити найсильнішу, а решту видалити. Напишіть в коментарях, чи сподобалось вам таке щеплення. Чи робили ви колись щеплення? Чи вірите ви в це? Підпишіться і навесні я покажу вам результат. До речі, червона м'якоть Баія Маріса містить багато природних антиоксидантів, а правильне поєднання бруньки з камбіальним шаром гарантує надійне приживлення. Поставте лайки, якщо сподобалось. Дякую вам за увагу. Пока-пока!
і буду прищеплювати цю черешню на вишню. Починаю з підготовки підщепи. У моєму випадку це молода вишня з живою корою, що добре росте біля дому. Спершу видаляю всі зайві гілочки, листя, пагони, усе, що затіняє або заважає доступу до майбутнього місця щеплення. Місце має бути максимально відкритим, чистим і добре освітленим, щоб сокорух був активним. Це важливо, бо при окуліруванні потрібно, щоб кора легко відділялася від деревини. Перед початком щеплення дезінфікую ніж, використовую звичайний спирт. Ніж має бути не просто чистим, а ідеально стерильним і дуже гострим. Тупий або брудний інструмент може зіпсувати все щеплення. Далі роблю Т-подібний надріз на корі вишні, вертикальний надріз приблизно 2,5 см і один поперечний, вгорі близько 1 см. Після цього акуратно відгинаю краї кори, намагаючись не рвати і не відривати їх. Просто відсуваю в сторони, щоб сформувати кишеню для щитка з брунькою. Тепер переходжу до черешні. Вибираю однорічний пагін із добре розвиненою середньою брунькою. Гострим ножем відрізаю щиток з брунькою, плавним і рівномірним рухом. Разом з корою може знятись тонкий шар деревини, це нормально. Але для цього типу щеплення деревину потрібно прибрати. Тому з тильного боку щитка обережно знімаю деревину, залишаючи тільки кору з живою брунькою. Це і є щиток без деревини, його простіше вставити під кору, і він краще прилягає до камбію, що значно підвищує шанси на приживлення. Вставляю щиток під кору в підготовлений Т-подібний розріз. Роблю це акуратно, рухом знизу вгору. Щиток має зайти повністю, щільно прилягти, але сама брунька при цьому залишається відкритою. Її не можна затиснути плівкою. Тепер фіксую місце щеплення. Для цього використовую спеціальну щеплювальну стрічку, еластичну, але щільну. Обмотую навколо, притискаючи краї розрізу до щитка. Основне правило – стрічка має щільно притискати кору по всьому периметру, але не накривати саму бруньку. Вона повинна дихати, інакше загине. Коли все зафіксовано, щеплення завершене. Тепер залишається чекати. У перші кілька днів бажано не чіпати гілку, не поливати зверху і не відкривати. Через 2-3 тижні можна буде побачити результат. Якщо брунька залишилася зеленою, не засохла і трохи набрякла, це означає, що щеплення вдалося. До речі, якщо було цікаво, підтримай це відео лайком і підпишись, аби не пропустити продовження. Напиши в коментарях, з якого ти міста чи села і чи пробував таке щеплення раніше. Цікаво дізнатись, як у кого приживається.